Ліси на шведському острові Готланд – місце проведення військових маневрів. Зброя обабіч дороги, наче з Другої світової війни. Але усе це – декорації для наймасштабніших у Швеції військових навчань за останні понад 20 років. Патрік Монард служить у 18-му шведському батальйоні. Після анексії Криму Росією його перевели служити на Готланд. Тепер ми робимо все правильно, хоча і трохи запізно. Швеція не повинна була скорочувати армію та скасовувати обов'язковий призов. Добре, що ми знову тут. Аж 4 танки привезли з континенту на цей острів у Балтійському морі. Машини старі, видно, що Швеція давно не воювала. Якщо точніше, востаннє на початку 19 століття. А от молодих солдатів у війську дуже багато. Наші хлопці тренуються лише 3 місяці. 7 років тому Швеція скасувала військовий призов. Але після агресії Росії в Україні нейтральні шведи почали побоюватися можливого вторгнення Москви. Ймовірна ціль – острів Готланд. Якщо це станеться, допоможе НАТО, хоча Швеція і не є членом Альянсу. Американські військові гелікоптери «Апачі» уперше гуркотять над місцевими полями та пасовищами. Для шведів усе це незвично. Занадто довго вони наполягали на нейтралітеті. Навіть зараз уникають говорити про Росію. Для них протистояння тільки між червоними та синіми. За червоних грають частина шведів, фіни та американці. Але ж ви сині. Чому ваш супротивник саме червоний? Це усього лише кольори. Так завжди на маневрах. Завжди сині проти червоних. У будь-якій іншій країні вони б стали традиційними осінніми маневрами. Але тут це ознака того, що в Швеції почали здавати нерви. Згодом ми вирушаємо на протилежний край острову. Тут живуть бідніше, роботи мало і майже нічого не відбувається. Наша ціль – порт Сліте. Раніше Росія планувала взяти гавань в оренду для транспортування і зберігання труб проекту «Північний потік-2». Але через агресивну зовнішню політику Росії у Стокгольмі вирішили, порт може перетворитися на опорний пункт іншої держави, і відмовились. Раніше там лежали російські труби. Не розумію, чому ні? До нас в Сліті і зараз щотижня заходять російські кораблі. З вугіллям, гіпсом чи цементом. Раніше з цим не було жодних проблем. Після 4-денних маневрів на острові залишаться зламані ялинки та кількасот солдатів. Їх буде замало, каже Патрік Монард. Військові не довіряють Росії та вважають, той, хто володіє островом Готланд, контролює все Балтійське море.